Все сталося на цьому місці близько 9 ранку. Водій багатотонної фури не справляється з керуванням. Машину несе уперед, і вона їде просто на перекарню та маршрутну зупинку. Від удару металеву зупинку миттєво розриває на шматки. Розташована в кіоску експрес-перукарня зруйнована майже повністю. З'являються екстрені повідомлення про десятки постраждалих. Свідки радіють, що вціліли якимось дивом. Ой, не знаю, даже вообще подумати страшно. Прямо в остановку. Хорошо, що дівчат на роботі ще не було. Так би скута школьника. Це і справді якесь диво. Власниця перукарні тішиться, що чутки про поранених значно перебільшені. А в больницю хто попав? Там 7 людей госпіталізували. Ой, це все бред, нікого не забрали, все нормально. Ні, нікого не було. Ні на остановці не було нікого, ні на роботі не було нікого. Щоправда, на зупинці таки були люди. Фура зачепила 70-річного пенсіонера. Його одразу відправили до лікарні. Тим часом ми з'ясовуємо, чому ж водій злощасної фури не впорався з кермом. Березі не випивали, все добре. Та раді Бога, в моєму возрасті тільки пить. Знаєте що? Молоко, яке я п'ю. Микола Іванович розказує усе, як було. Каже, їхав під 50, але не побачив дві ями, які відкинули важелезну машину на узбіччя та людей. Попадає машина передні кольоса попадають в ямку і почало мене кидати в різні сторони все. Тут не тормоза, нічого не допомагає. Ямки, дорога не почищена і все, гололід. І мене кинуло на цю сторону і все. Трохи зігнуті борти – це усі пошкодження його дафа. Чоловік демонструє нам все своє виправдання і нову гуму на колесах. Знімайте резину всі. Що з правої сторони, що з лівої сторони, що на ведучому мосту, що напередку, будь ласка. На грузових машинах такого розуміння, як зимня, літня резина, нема. На місце пригоди приїхала поліція. Хто винен, кажуть, висновки робити зарано. За цим фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Поліція проводить всі необхідні слідчі дії. На результат слідства відчутно вплине доля дідуся, що постраждав у цій аварії. Виявилося, що його весь ранок оперували в 17-й столичній лікарні. Шанс на життя лишався до останнього. Втім, після обіду чоловік таки помер на операційному столі. Вкрай важкі травми. Двобічний розрив легень, розрив печінки, селезінки, нирки. Хворий був у важкому шоці, переведений в відділення реанімації. На якийсь момент вдалося його стан стабілізувати, але після цього він знов погіршився, було виконано ще одне втручання. На жаль, хворий помер. Нікого ще не було, був тільки власник фури, я так розумію, який надає, максимально надавав допомогу. Ліки привозив, які там замовляли, кров йому, здається, замовляли. Коли Микола Іванович, водій із 45-річним стажем, їхав після оформлення ДТП, він ще не знав про смерть постраждалого дідуся. Тепер, якщо слідство доведе вину далекобійника, йому загрожує щонайменше 3 роки в'язниці.